Право почати змагання чемпіонату України зі спортивного більярду у Хмельницькому судді надали наймолодшому учаснику, 8-річному Івану Кучеренку з Павлограда. Верхня вікова межа – до 19 років, каже голова Хмельницького відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду Ігор Мартинюк. Більярд – він спорт такий, скажімо, можливостей великих. Він, як і молодий чоловік, там, в возрасті там, 12-13 років, може це виграти, так і люди вигравали чемпіонати світу в 38 років. Та каже, такий випадок стався 2 роки тому в Києві на чемпіонаті України з тоді 12-річним шепетівчанином Михайлом Ларьковим. Спортсмен переміг дорослих суперників та став чемпіоном України серед чоловіків. Мені було дуже приємно, да, що мій спортсмен став чемпіоном України в дорослому, як то кажуть, заліку. Ну, когось здивував, когось розстроїв башки. Йому 2 майстри міжнародного класу попалися, дуже досвідчені гравці. Ну, обійшов їх. Всі в шоці були, не знаю. Казав, що такого ніколи не бачила. Михайло був також бронзовим призером чемпіонату світу серед юніорів, та за перемогу в дорослому чемпіонаті України йому присвоїли звання майстра спорту. Він каже, грає в більярд з 5 років, а останні роки має особисті заняття з тренерами з Кривого Рогу. Про вільну піраміду, в якій змагаються учасники цього чемпіонату, розповідає, вона не легша від інших дисциплін. Наоборот, складніша. Не треба помилок робити, бо може одразу партію скласти. Буде цікаво. Учасник з Кривого Рогу, 15-річний кандидат майстри спорту Іван Мороз, розповідає, у вільну піраміду можна грати як чверть години, так і півтори. Та каже, як він та його земляки готувалися до змагань. Сьогодні тільки вночі були прильоти, 20 шахедів так, і 2 ракети. Але в нас ППО збило з 20 там 17 чи 18. Було гучно. У нас там усіх вікна повилітали. Є в нас там 3-4 клуби, де можна тренуватися спокійно. Спокійно тренуємося. За словами Ігоря Мартинюка, на ці змагання приїхали учасники з Харкова, Одеси, Дніпропетровської області, Запоріжжя, незважаючи на обстріли і ризики. У нас дуже був важкий 22-й рік. В плані проведення змагань ми там практично нічого не проводили, бо не було таких можливостей. Зараз, у 23-му році, як то кажуть, вже почали набирати темпи проведення змагань. Починається спортивний рух, незважаючи на те, що де в країні війна. Це перший чемпіонат України з більярдного спорту у Хмельницькому у цьому році, на який приїхали більше 40 десятків спортсменів. На 2 національних змагань, які відбувалися в цьому році в Чернівцях та в Одеській області, приїжджало вдвічі менше учасників. Ці змагання серед юнаків, дівчат та юніорів відбіркові на континентальний чемпіонат, каже начальниця Хмельницького обласного управління молоді і спорту Наталія Томусяк. Тут зібралися найкращі представники зі всієї України. І тут ми будемо визначати, хто буде в подальшому їхати на міжнародні змагання, також представляти нашу державу на чемпіонатах світу та Європи. Найближчий чемпіонат Європи відбудеться в Україні, в Києві, каже Ігор Мартинюк. За його словами, це стало можливим після тривалих перемовин з європейськими і світовими федераціями спортивного більярду про створення організації, куди б не могли увійти росіяни та білоруси, ні під якими прапорами. Вони нас підтримали, наші європейські партнери, і була створена 2 місяці назад офіційна федерація, Європейська федерація з піраміди. Із його слів, у федерацію увійшли, крім України, Молдова, Грузія, Литва, Латвія і Польща. І цього досить для кворуму. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.